Урочистості з нагоди Дня Конституції України відбулись у внутрішньому дворику Закарпатської обласної державної адміністрації. Керівник Закарпатської військової адміністрації Віктор Микита та голова Закарпатської облради Володимир Чубірко виступили з промовами з нагоди свята. Провели історичний екскурс в багатовікові конституційно-правові традиції українського народу. Зокрема, згадали першу конституцію Пилипа Орлика, датовану ще 1710 роком. Участь в урочистостях взяли також представники дипломатичного корпусу, представники правоохоронних та силових структур, військові тощо. Академічний камерний хор «Кантус» подарував музичне обрамлення, державний гімн України та «Боже великий єдиний».